Рейтинг найпопулярніших місць для відпочинку від Google Україна. У числі лідерів виявилася Затока, посівши четверту позицію. І саме місто Одеса розташоване на шостому місці. Топ курортів складався за пошуковими запитами українців за останні три місяці. Серед популярних вітчизняних місць відпочинку виявилися Бердянськ, Залізний порт, Кобливо, Кирилівка, Арбатська стрілка, Сєдове, Скадовськ та Щасливцеве. Затребуваність відпочинку на Чорному морі та інших українських курортів різко зросла у зв'язку з карантинними обмеженнями.